Всім привіт! Покажу вам крутий та практичний костюм для дівчинки від бренду Donetan. Маємо ось таке худі та зручні штанці. В складі у нас 70% бавовни, тому все м'яке та приємне на дотик. Маємо на худі спереду ось такі дві накладні кишеньки, довгі зручні рукавчики з трикотажними манжетиками в кінці і в кінці самої ковтинки також. Зручно розчіпається з допомогою замочка, захистом від прищіпань. Ось так. Всередині йде така легка махрова нитка, приємна на дотик. Капюшончик іде з такою яскравою трикотажною підкладочкою. Дуже круто виглядає. Ось так. Тепер давайте вам покажу штанці. Вони йдуть на зручній пояс-гумочці. Можна регулювати ширину за допомогою зручних шнурівочок. Маємо дві прорізні кишеньки спереду. І також вони йдуть завуженою рукою з ручними трикотажними манжетиками в кінці. Дуже крутий костюмчик. Класно те, що він стильно виглядає, практичний та зручний. Щоб вдало вибрати розмір для вашої дівчинки, обов'язково загляніть в таблицю розмірів на нашому сайті ilovemami.com.ua. Там, до речі, одразу можна замовити цей костюмчик онлайн. Вдалої вам покупки!